Міст через річку Ірпінь став одним із символів оборони Києва і відчайдушного порятунку тих, хто тікав від окупації. Українські військові підірвали переправу на другий день повномасштабної війни – 25 лютого, щоб не дати росіянам зайти в столицю. Під уламками моста в перші тижні війни ховалися біженці з Гостомеля, Бучі та Ірпіня. Кадри з цього місця облетіли увесь світ. Звідси людей евакуювали в Київ. Ірпінь звільнили 28 березня, а вже 11 квітня через річку поїхали перші автомобілі. Тимчасовий насип, що з'єднав Ірпінь, Бучу та Гостомель з Києвом, звели за 5 днів. Перший раз я заїхав в Ірпінь, це було 3 травня 2022 року. Тоді вже зробили тимчасову переправу, і ще коли звільнили Ірпінь, Бучу, зробили тимчасову переправу через міст, ну якось далі почали потім налаштовувати своє життя, відбудовувати те, що вони зруйнували, своє житло. На місці старого моста, який так і стоїть в руїнах, планують відкрити меморіал із символічною назвою «Великий перелом». Адже річка Ірпінь стала головним бар'єром, який завадив окупантам дійти до Києва. ЗСУ змогли переламати ситуацію і вигнати російські війська з Київщини. Ми ніколи не забудемо те, що зробила Росія, а своє обов'язково відбудуємо. Просто на наших очах зводять новий міст через Ірпінь. Особливо в тих, хто на автівках, вони чекають вже, щоб міст запрацював, щоб зручніше була розв'язка.